Добрий вечір. В нашому ефірі програма «Чим живе область?». Сьогодні гості нашої студії Вербін Євген Валерійович, голова Новоодеської райдержадміністрації, і Новоодеський міський голова Олександр Петрович Поляков. Доброго вечора, ми раді вітати вас на нашій студії. Ну, спочатку, на початку нашої програми ми не можемо не обговорити таку проблему, якою зараз приймається не лише Миколаївська область, взагалі в цілому Україна. Це африканська чума свиней. І всі ті проблеми, які через цю хворобу з'явилися в районі і в області. Будь ласка, з чого починалося і чому, власне, за повідомленнями засобів масової інформації, певний час замовчали про те, що почалась така проблема в районі? Що стосується африканської чуми, спалаху африканської чуми в Новоодеському районі, Новоодеська районна державна адміністрація офіційно отримала повідомлення від нашої районної ветеринарної служби 28 липня 2016 року. Відповідаючи на питання, яке підхопили сьогодні всі засоби масової інформації, що африканська чума буцімто була, на їхню думку, в Новоодеському районі ще за місяць, і за неї влада і ветеринарна служба замовчувала, вона абсолютно сьогодні не відповідає дійсності. І я це хочу публічно сказати, щоб вся область про це знала. Це сьогодні шоу, є у нас в районі шоумен по прізвищу і по фамілії Іпатенко Юрій Володимирович, який сьогодні і піариться будь-на якому моменті. І з його уст це було сьогодні висказано засобом масової інформації. Я висказав своє бачення правоохоронним органам. Якщо сьогодні цей депутат знав про це, чому він на протязі цілого місяця не повідомив про це в правоохоронні органи? І на сьогоднішній час, мали би правоохоронні органи притягнути його за це до кримінальної, як мінімум, відповідальності. Що стосується по суті питання, з 28-го, коли нам стало відомо офіційне повідомлення про спалах африканської чуми у нас в районі, зразу в той же день було проведено ЧПК у нас в районі під головуванням. Що таке ЧПК? Це надзвичайна протиепідемічна комісія, яка постійно діюча, яка працює сьогодні в Новоодеському районі. Зразу ж була повідомлена облдержадміністрація, виконуючий обов'язки В'ячеслав Валентинович Бонь, який зразу ж з першої хвилини взяв все керівництво, я маю на увазі все оперативне керівництво, значить, всі вказівки на контроль поставив всі ці питання на рівні області. Не на рівні району ми варилися в своєму котлу, а на рівні області, значить, всі обласні керівники зразу долучилися до цієї роботи. Значить, зразу було проведено засідання. На засіданні були визначені основні заходи, які були покладені в план роботи і так далі, і так далі. І відповідно до цього плану роботи вже на місці ми залучили всі, ричаги впливу, які передбачені згідно з діючим законодавством, для якомога найшвидшої ліквідації цього спалаху. Що конкретно було зроблено, якщо цікавить, я, в принципі, можу основні моменти розповісти про основні моменти. Але саме головне – це подвірні обходи, вилучення хворих тварин, їх умертвлення прямо там на подвір'ї, і потім їх транспортування до спеціально відведеного місця з метою їх спалення. За собою це все тягне, нам було прикомандировано до району, зараз у нас працює в районі майже 70 чоловік. Це національна поліція наша, там майже 25 чоловік, ветеринарна служба майже до 40 чоловік. Ну і плюс, нам давали на допомогу спеціалістів з обласної ветеринарної служби, а також працювали спеціалісти Міністерства сільського господарства і державної ветеринарної служби.
Всі ці спеціалісти у нас працювали, ми проводили засідання, штаби, був сформований штаб. Він був поділений по групам, які відповідають одні за, значить, за патрульну службу, інші за дезінфекцію, ще інші за пости, що працювали, ще інші за харчування цих людей, ще інші для розміщення, щоб вони могли нормально, комфортно відпочивати і працювати в нашому районі. Хочу доповісти, що станом на 3 число, 28-го у нас пройшло перше засідання протиепідемічної комісії, а 3-го числа нас вже заслухали на рівні області, виконуючи обов'язки голови облдержадміністрації, обласна служба ветеринарії, всі спеціалісти і комісія надзвичайно епідемічна комісія області. І ми 3 числа доповіли, що 100% тих заходів, які були заплановані, вони виконані. Хочу теж сказати, що спалах африканської чуми в Новодеському районі, він не перший в області. Перед нами він був в Кривозерському районі, частково був в Первомайському, дуже повністю захватив Врадіївський район. Я майже кожен день спілкувався з головою Врадіївської райдержадміністрації. Колеги нас всьому практично навчали, повчали. Давали нормативні документи, щоб ми могли якнайшвидше їх оформити. Тому допомога сьогодні і від облдержадміністрації, обласної ветеринарної служби, і наших колег, де вже вони проходили цю африканську чуму, була відчутна і є сьогодні відчутна. За це я дуже вдячний. І ми сьогодні констатуємо, що коли перший раз африканська чума нас застала у Миколаївській області по Врадянському району, то ті заходи, які вони, їх застала трошки навіть зима, і це були зовсім інші обставини, то ті заходи, які вони робили десь за місяць-півтора, ми їх зробили практично за 7 днів. Тому тут були задіяні всі сили міста, місто, виконком, депутатський корпус. Дійсно той депутатський корпус, який сьогодні допомагає, а не ходить на телеканали інші там і гадить там, де живе, скажімо так. Це я говорю ще раз про Іпатенка Юрія Володимировича. От. Дуже я вдячний сьогодні міському голові, він теж тут присутній. Місто спрацювало сьогодні і день, і ніч. І взагалі сьогодні, очаг, спалах цей в Новодеському районі ми локалізували. Зараз ми доопрацьовуємо подвірний обхід, щоб провести засідання протиепідемічної комісії, вийти на нульовий день, щоб якомога швидше пройти цей карантин, провести дезінфекцію всіх цих наших місць перебування свиней хворих і зняти карантин з міста Нова Одеса і трьохкілометрової зони. Крім того, хочу звернути увагу, що станом на сьогодні у нас в районі підтвердилася африканська чума в селі Баловне. В той же день, коли вона підтвердилася, це було 3 серпня, обласна адміністрація державна провела теж засідання протиепідемічної комісії, були визначені заходи, і вони вже на сьогоднішній день 100% виконані. Всі свині вилучені, утилізовані, спалені, всі пости виставлені, і ми на завтра плануємо провести наше районне засідання і вийти на нульовий день. І другий очаг, який був виявлений, це Димівське. По Димівському ми вчора провели, по Димівському у нас очаг був виявлений 4 серпня 2016 року. І станом на вчора всі заходи були виконані, ми локалізували туди всі сили передові, скажімо так, району, сільської ради, підключили там фермерські господарства керівників, всі заходи 100% виконали, і вчора вже ця комісія надзвичайно протиепідемічна, вона прийняла вже нульовий день. Тобто по Димівському ми вже тепер, якщо не буде за 40 днів ніяких не вистріли, не де, що хтось утаїв якусь тварину і потім вона десь виявлена буде,
то через 40 днів у Неподимовському у нас карантин буде знятий. Отак, вкратце, скажімо, що сьогодні зроблено. І я хочу запевнити, що ситуація сьогодні з цим питанням, з африканською чумою в районі, контрольована. Кошти, які сьогодні необхідно витратити на повернення людям, компенсацію, сьогодні в нас є. Зараз спеціалісти, експерти працюють, вона варіюється від 22 до 28 гривнів за кілограм. Там сьогодні є розмежування між маленькими поросятками і великими, вже товарними свиньми. От, експерти сьогодні скажуть, яка ціна. І на 17 серпня ми плануємо проведення районної сесії районної ради, затвердити цю ціну і зробити коригування в бюджетах різних рівнів на повернення людям цих коштів. Добре, скажіть, будь ласка, як сталося, що ця хвороба уразила тварин? І, наскільки я розумію, це домашні тварини, так? Тому що, я знаю, що у вас в районі є таке потужне фермерське господарство, яке вирощує свиней, там все гаразд? Я вам хочу сказати, що сьогодні, якщо ми маємо на увазі міг сервіс Агро, це підприємство в селі Сухий Єланець, яке вирощує сьогодні і маточне поголів'я, і товарних свиней на реалізацію, то моментально в той же день практично були всі заходи, вони провели свою комісію, значить керівник додаткових заходів про локалізацію, недопущення постороннього транспорту, посторонніх людей на територію сільської ради. Значить, там, що стосується карантинного режиму прямо на цьому підприємстві, то там воно все зроблено за європейськими зразками. Це за Німеччина, Америка, значить, тобто там сьогодні зроблено пропускний режим на дуже високому рівні. Думаю, що туди, звісно, не дай Господь, але надіємося, що це підприємство буде працювати. А що стосується першого вашого питання по поводу, як це трапилося, все дуже просто. Якщо сьогодні в Первомайському районі були інфіковані свині в якомусь господарстві, і там були якісь корма, потім ці корма вивозять на ринок, і продають, і в Новоодесити їх купили, і потім годують свою свиню, чекайте біди, через 15 днів буде африканка вже там, де годують цими кормами, значить, цих свиней. А чим загрожує ця хвороба людині? Людині, на щастя, ця хвороба не загрожує нічим. Вона через людину тільки передається, і будь через кого вона передається. Але людям ця хвороба абсолютно нічим не загрожує. Єдине, що ця хвороба невиліковна, немає на сьогодні в нас в Україні, в нашій державі, вакцини проти цієї хвороби. Тобто, якщо сьогодні пішла ця епідемія, то 100% підлягає обов'язковому вилученню, і вона не підлягає сьогодні утилізації шляхом закопування, або не підлягає там переробці і так далі. Ця тварина утилізується тільки шляхом спалювання. Притому спалювання на ні, до пепла. Тобто зараз ситуація контрольована, і якщо не буде далі поширюватись хвороба, через 40 днів ми маємо карантин скасувати, і потім, за, якщо по пам'яті сказати, за ветеринарними нормами, значить, ці господарства, де були ці очаги, місто Нова Одеса, ми будемо вести цю роз'яснювальну роботу з населенням, мають утриматись від годівлі, щоб не заводити по-новому свиней, господарство біля півроку. Добре, пане Олександр,
Мабуть, вам до вас теж запитання. Ви теж проводили роботу зі жителями Нової Одеси? Так, ну як сказав Євгеній Валерійович, у нас в районі діє Державна надзвичайна протиепізотична комісія при Новоодеській райдержадміністрації. Я є членом цієї комісії. З перших днів, коли було оголошено про випадок на захворювання, це з 28 липня, з 29 липня ми отримали перші доручення. Це по подвірному обходу людей. Сюди залучались як працівники міської ради, так нами надавалися працівники інших підрозділів структурних райдержадміністрації та інших установ. І на сьогодні із 4867 дворів нами вже попередньо ми обійшли всі їх вже на третій день. Всі ці подвір'я вони були нашими людьми відпрацьовані, але склалася. Тут є певні складності в чому? Не всі люди допускають на свої подвір'я, не відчиняють двері, вони не надають нам ту інформацію, яка необхідна, а це саме про наявність поголів'я. Тобто є ймовірність того, що ви просто не знаєте про наявність тварин, так? Звичайно, у тих оселях, куди нас не допустили, ми можемо не мати такої інформації. На сьогодні в нас залишилось 798 дворів по місту. Це вже ми вчетверте відпрацьовуємо і маємо такі плани, що ми до кінця тижня, щоб на понеділок, ми мали повну уже картину по поголів'ю. На сьогодні у місті вилучено 285 голів свиней. Це люди, які здали свиней. Звичайно, це удар, да, і по домогосподарству людському, і по їхньому, перш за все, економічному стану. Але розуміють люди, здають, вивозимо на утилізацію. Тобто робота у вас також триває? Так, да, нас, звичайно, долучали і допомагали ми облаштовувати пункти ці карантинні. Ми виготовляли там і таблички, викошували, приводили до порядку, щоб воно більш-менш було. Допомагали технікою, коли потрібно це. В такому ключі працюємо. Будемо сподіватися, що проблему ви подолаєте. Давайте тепер, може, поговоримо про позитив, який відбувається в районі. Наскільки я знаю, район активно працює над залученням інвестицій. Район, я так думаю, міста також. Будь ласка, про це, що вдалося зробити і які ці інвестиції, на що вони підуть? Що стосується інвестицій, я маю зазначити, що як ніколи сьогодні в Новоодеський район звертає увагу на це, тому що це робочі місця, це додаткові прибутки наших людей, які працюють, заробітна плата, які працюють на цих підприємствах. І нам сьогодні є про що сказати. Значить, у нас працює на сьогоднішній день вже за два роки практично, мабуть менше, за рік і 8 місяців наш Новоодеський районний елеватор, керівник цього підприємства Вовчок Іван Степанович, практично вложив прямими коштами, живими коштами в будівництво і вже запустили цей термінал додатковий по очистці, осушці зернових. Майже 160 мільйонів гривень. І станом за другий квартал він відчитався через статистику офіційно 63 мільйони. Зараз там іде доналадка, допусконаладка, і коли вже будуть остаточно підписані акти виконаних робіт, то загальна сума сьогодні буде вже озвучена і через статистичні всі наші установи буде зареєстровано. Далі, якщо ви знаєте, якщо ми рухаємося з Миколаєва по направленню в Нову Одесу, в селі Костянтинівка, у нас сьогодні почали теж приватна фірма почала будувати теж зерновий перегрузочний комплекс, якщо так сказати своїми словами. Вони будівництво йде дуже високими темпами, дуже висока організація там праці, технологічний процес дуже на високому рівні.
працюють вони без вихідних, а тому сподіваємось, що перше зерно вже, значить, вони мають отримати і вже запрацювати цей термінал, мають намір на кінець, на початок вересня. Як воно буде сьогодні насправді, будемо бачити, тому що будівництво є будівництво, це дуже потужний термінал у нас буде. Його потужність, попередня потужність 100 тисяч тонн. Далі, значить, у нас в місті сьогодні теж будується, і він на стадії завершення, у нас було РЕМ-підприємство. Територія огромна, дуже велика територія, яка майже скільки? Майже 5 років, навіть більше, да? Більше. Більше не використовувалась. Завдяки співпраці райдержадміністрації, міського голови, теж туди залучений був крупний інвестор, і цей маслоекстрактний завод по виробництву екстракту сонячної олії, він, ну, практично вже збудований, зараз добудовують мілочовку, і ми сподіваємось, що в цьому році вже теж буде перерізана лента, стрічечка, да, і буде цей завод впущений в експлуатацію. Ну от, якщо сьогодні сплюсувати ці три об'єкти, які я назвав, взагалі, то це, ну, взагалі буде в підсумку більше, ніж півмільярда гривень прямих інвестицій в Новоодеський район. Скажіть, будь ласка, інвестори українські або... Інвестори українські, 100% українські. Інвестори, значить, вкладають кошти і створюють додаткові робочі місця. Якщо взяти от всі ці три об'єкти, які я назвав, то це десь буде плюс 100-150, ну, це ми повинні розуміти, що це дуже високотехнологічні, комп'ютеризовані підприємства. Але ж все ж таки, якщо взяти по кругу всіх, хто сьогодні має там працювати, на всіх цих трьох об'єктах, то, значить, ці об'єкти будуть обслуговувати, працювати буде десь до 150 місцевих жителів. Тобто в Новій Одесі, Новоодесіте, Костянтинівки, жителі Костянтинівки. І навіть більше хочу сказати, в будівництві сьогодні за нашою домовленістю в Костянтинівці майже 75% в будівництві беруть участь тих незайманих людей, які живуть в Баловному, Костянтинівці, в Гурівці, ну, прибережних наших населених пунктах в селах. Тобто теж місцеві жителі. Це теж місцеві жителі, і за це ми дуже вдячні керівникам, інвесторам і в тому числі людям, які сьогодні будують у нас в районі ці об'єкти. І ще особливо хотів я звернути увагу, що в Новоодеському районі в цьому році було перевиконання, дуже добре перевиконання місцевого бюджету. Тобто спрацювали фінансові структури наші, спрацювала податкова адміністрація, працювали різного роду комісії, депутатські корпуси. У нас було перевиконання на початок року 11 мільйонів гривень. На що були? Одне з питань, яке ми, значить, піднімали і виділили на сесіях районної ради, виділили кошти, це майже 7 мільйонів гривень. Ми взяли базові школи в нашому районі, там 6 шкіл. Значить, і вирішили повністю 100% попрацювати на утеплення над програмою уряду, яка уряд сьогодні цю програму започаткував. І 100% ми міняємо вікна, оконні блоки, щоб людям, щоб нашим дітям було комфортно там навчатися. Нашу ініціативу за нашим же зверненням і, ну, як би ми спільно співпрацюємо, взяв на вооруження, як сказати українською мовою, наш депутат, який сьогодні працює, наш мажоритарний депутат на нашому окрузі, Вадатурський Андрій Олексійович. І він лобіював питання на рівні Кабінету міністрів, і вже на сьогодні є постанова, нам уже сьогодні йдуть кошти, і ми над цим працюємо, виконуємо проєктну документацію, і оперативно стараємось співпрацювати, щоб до 1 вересня цю роботу виконати. 100% всі школи отримали кошти на ремонт, вірніше не на ремонт, а на заміну віконних блоків. 100%.
Ну, такого в історії, я думаю, не було. Тому я вдячний і користуючись нагодою Андрію Олексійовичу за те, що він працює на окрузі, знає проблеми округу. І всі освітяни сьогодні теж дуже вдячні за те, що ви нам допомогли в вирішенні цього питання. Дай Бог вам здоров'я і всього найкращого. Добре, так, на жаль, наш час вже майже вичерпан. Олександр Петрович, про місто ми не поговорили, тому сподіваюся, наступного разу ми зустрінемось з вами в цій студії, поговоримо вже про благоустрій, про дороги, водозабезпечення. Я знаю, що вам є що розповісти. Ну, це буде тема наступної зустрічі. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за відповіді, за інформацію. На все добре.